Далі у козирному житті. Якщо ти, звісно, зможеш, я вже не можу. З ким виховує дітей олімпійська чемпіонка Лілія Подкопаєва? Вітя ще жарить довго шашлик. Чи зберегла вона стосунки із першим чоловіком після їх скандального розлучення? Знаєте, прошлое потрібно оставляти в прошлом. Та як знімає стрес у нинішні важкі часи? Перед казковим дерев'яним будиночком олімпійської чемпіонки є простора галявина. Раз на день вона перетворюється на міні-фітнес-центр. І зараз ми узнаємо, як же з пользою провести час на дачі не тільки для духа, але й для тіла. Навіть завершивши спортивну кар'єру, чемпіонка Лілія Подкопаєва робить зарядку. Ложись, я буду тобою руководити. Як тренуєш? Ну, звісно, руководити сюди, хорошо. Давай, і раз, і раз. Захоплюється йогою. Делаєш замок, і от ти должен стояти так, ну от несколько минут. И после йоги ты выходишь вот так. Да, стретчингом. Если ты, конечно, сможешь, я уже не могу. Тебе сколько лет? Девушка девушке может задать такой вопрос. Ну, мне 31, но я сейчас себя чувствую на 130. Значит, ты моложе, чем я, и ты должна это сделать лучше, чем я. Значит, попытаемся поднять, сделать корзиночку или там рогалик такой. И раз. Потом ты наклоняешься, берешь носочек на себя. Ну что, теперь будем садиться на шпагат. Нет? У меня уважительная причина. Звісно, титулована гімнастка вже не виснажує себе багатогодинними тренуваннями. Це залишилось лише у спогадах. Я всегда любила на тренировку, когда приходишь на 15 минут раньше, так ложишься, там такое у нас большое зеркало, ты лежишь, отдыхаешь, думаешь, как тебе сегодня сделать двойное сальто и не встать на голову, да? Вот, а потом так поднимаешь ножки, в зеркале видно, как будто это зайчика ушки, и вот лежишь там и балдеешь, и сам себя, да, на что-то настраиваешь. Так смешно, так хорошо. Ты знаешь, просто так ноги вот такие разминаются, хорошо, прихорошо. А потом заснул, проснулся, а время тренировки уже закончилось. Если бы. Ты знаешь, когда три тренировки в день, ты доползал как-то там до кровати. Если у кого-то есть вот проблемы со сном, да, например, там не могут уснуть. Ребята, три тренировки в день – это 7-8 часов. Спать будете. Але тільки такі жертви ведуть до олімпійських перемог. 1996 рік. Вперше на Олімпійських іграх українські спортсмени виступають під національним прапором. На гімнастичному помості запекла боротьба за золото між американкою та українкою. Лілія Подкопаєва проти Домінік Доус. Виступ американки не був бездоганним. Натомість Лілія відпрацювала блискуче. Їй аплодувало 90 тисяч глядачів у залі. Лілія Подкопаєва. Мільйони по той бік екрану. Та ніхто не знав, яких зусиль коштувала їй ця перемога. Ми наблюдали за вашим виступленням, таке впевнення, що дуже трудно вийшло для вас. Да, дуже. Я потеряла любимого чоловіка, дорогого мені. Її не стало ровно за місяць до Олімпійських ігор. Це бабуля, яка привела мене в зал гімнастики. И в тот момент мне не хотелось ничего, мне никакой гимнастики, никого я не могла просто собрать себя и сосредоточиться. Как я могла жить, когда этот человек был настолько дорог мне? У Лілії розривалося серце. Але вона таки зробила це заради пам'яті про найдорожчу людину. Это выступление вы отчасти посвятили бабушке. Это действительно так, потому что эта медаль была посвящена именно ей.
Эта медаль, она заслуженная моей бабулей.